Маленькі друзі, вітаємо вас на каналі «З любов'ю до дітей». Мене звати Каріна. А мене Софія. Разом ми гурт «Малдіви». Сьогодні пропонуємо вам потанцювати та поплескати у долоньки разом з нами. Кличемо сюди, ти і ти, і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два. Вище, вище, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Це все просто, руки догори. Раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два. Не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. До підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправо ми завершили, молодці. І до зустрічі, я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так.
щасливий то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий то роби за нами так. Ти щасливий то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий то Thank you.
друзі, вітаємо вас на каналі «З любов'ю до дітей». Мене звати Каріна. А мене Софія. Разом ми гурт «Малдіви». Сьогодні пропонуємо вам потанцювати та поплескати у долоньки разом з нами. Раз і два, вище, вище, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Це все просто, руки догори. Раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два. Не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. До підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправо ми завершили, молодці. І до зустрічі я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, Гулі-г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 
щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само у долоні, плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само у долоні, плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий. Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само у долоні, плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так. Давай, давай, ты чемпион, всегда во-во-во-во!
Вітаємо вас на каналі «З любов'ю до дітей». Мене звати Каріна. А мене Софія. Разом ми гурт «Малдіви». Сьогодні пропонуємо вам потанцювати та поплескати у долоньки разом з нами. Дивись направо, раз і два. Не лінуйся, а роби, як я.
хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. До підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий.
щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо. Повтори скоріш за нами, робим так.
друзі! Вітаємо вас на каналі «З любов'ю до дітей». Мене звати Каріна. А мене Софія. Разом ми гурт «Малдіви». Сьогодні пропонуємо вам потанцювати та поплескати у долоньки разом з нами. Кличемо сюди, ти, не сиди. Пострибали разом, раз і два. Вище, вище, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Це все просто, руки догори. Раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два. Не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти, не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. До підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так.
Арам-зам. Арам-зам-зам. Арам-зам-зам. Арам-зам-зам.
танцювали разом з нами. Канал «З любов'ю до дітей» та гурт «Малдіви» готують для вас ще багато нових відео. До нових зустрічей! Па-па!